Дорогі друзі, у цьому відео я розповім вам про закон номер 9453, який найбільше зараз стосується пенсіонерів України. Розкажу про обов'язкову фізичну ідентифікацію, яку запроваджує цей закон, про спрощення умов отримання пенсій для кримчан, які переїхали з Криму в Україну, про зарахування стажу українцям, які працювали за межами України, в тому числі у Росії. 25 квітня Верховна Рада прийняла закон України про внесення змін до деяких законів України щодо врегулювання питання обчислення страхового стажу та пенсійного забезпечення. Це славнозвісний законопроект за реєстраційним номером 9453. Цей закон набирає чинності з дня його опублікування. Зараз він знаходиться на підписі у голови Верховної Ради, після чого буде опублікований. Кабінет міністрів має 3 місяці, щоб привести свої нормативні акти у відповідність з цим законом. Що ж передбачає цей закон? Чим він цікавий і небезпечний для українців? Розповім про основні норми закону. Це якраз той закон, який запроваджує обов'язкову фізичну ідентифікацію для всіх українських пенсіонерів, незалежно від того, де вони перебувають – на окупованих територіях, в Україні чи за кордоном. Ми збирали підписи під петицією проти цього і просили уряд та народних депутатів не запроваджувати фізичну ідентифікацію саме на період воєнного стану. Народні депутати та урядовці, як це, на жаль, часто буває в Україні, не дослухалися до нас, до громадської думки – і таки ввели обов'язкову фізичну ідентифікацію для усіх пенсіонерів. Бог їм суддя. Верховна Рада цим законом розширила підстави для припинення виплати пенсії. До вже діючих норм на кшталт неотримання пенсії протягом 6 місяців додаються наступні. У новій редакції виплату пенсії можуть припинити за заявою пенсіонера про припинення виплати пенсії у зв'язку з тимчасовим проживанням за кордоном, ця норма була, у разі смерті пенсіонера, визнання його безвісно відсутнім або оголошення померлим в установленому законом порядку, у разі надання пенсіонеру статусу особи, зниклої безвісти за особливих обставин, відповідно до закону про правовий статус осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. І у разі, на що зверніть увагу, непроходження фізичної ідентифікації у випадках, передбачених законодавством. Тобто, додатковою підставою для припинення виплати нам пенсії стане непроходження пенсіонером обов'язкової щорічної фізичної ідентифікації. Раніше цієї норми у статті 49 закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування не було. А тепер до цієї статті вноситься ця зміна та інші. А стаття 49 якраз регулює підстави для припинення виплати пенсії пенсіонерам. Закон вперше вводить термін «фізична ідентифікація». Якщо по-простому, це встановлення ідентифікаційних даних фізичної особи. Його можна здійснити під час особистого відвідування пенсіонерам пенсійного фонду, якщо особа не пройшла фізичну ідентифікацію у банку, де отримує пенсію. До фізичної ідентифікації також прирівнюється, тобто вважається авторизація в особистому електронному кабінеті пенсійного фонду за допомогою дієпідпису. Ідентифікація особи за допомогою відеоконференц-зв'язку.
посвідчення у закордонній дипломатичній установі України того факту, що особа є живою. Це стосується тих пенсіонерів, які тимчасово проживають за кордоном, а відеоідентифікація тих пенсіонерів, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Відтепер закон встановлює обов'язок пенсіонерів за кордоном щорічно проходити фізичну ідентифікацію. Закон також передбачає, що виплата пенсії пенсіонерам, які тимчасово проживають за межами України, здійснюється на поточні рахунки, відкриті в установах банків, які розташовані лише на території України. В закордонні банки пенсії не будуть перераховувати, навіть якщо ви маєте там відкритий рахунок. Якщо пенсіонер не пройде фізичну ідентифікацію до 31 грудня кожного року, йому перестануть платити пенсію. Порядок виплати пенсії на час тимчасового проживання за кордоном ще буде додатково встановлено Кабінетом Міністрів. Як тільки з'явиться рішення уряду, я вас обов'язково своєчасно проінформую. Коли ми підписували петицію, я наголошував, що ми не виступаємо проти всього законопроекту 9453, а лише проти обов'язкової фізичної ідентифікації пенсіонерів, поки в Україні воєнний стан. Бо інші норми закону були корисними і своєчасними. Зокрема, цим законом спрощено відновлення виплати пенсій для кримчан. Скасовано вимогу отримувати інформацію від Пенсійного фонду Російської Федерації. Відтепер людині, яка приїхала з Криму, достатньо подати заяву, в якій зазначити, що вона не отримує пенсію в Криму і бажає отримувати її в Україні. Для розрахунку пенсії можна надати трудову книжку або пенсійну справу, якщо вона є на руках. Жодних підтверджень від Пенсійного фонду Росії тепер не потрібно. Далі. Для визначення права на пенсію відтепер буде враховуватися страховий стаж, одержаний в інших країнах, тобто за кордоном. Людина після повернення за кордону, наприклад, з Італії чи Польщі, матиме можливість зарахувати період роботи в цій країні для визначення права на призначення пенсії в Україні у 60, 63 або 65 років. Для цього необхідно буде надати Пенсійному фонду документ, що підтверджує роботу за межами України. Але для визначення розміру пенсії будуть враховуватися лише єдиний соціальний податок, сплачений в Україні, та стаж роботи, який людина напрацювала до 1 січня 2024 року. Час виходу на пенсію враховуватиме роботу як в Україні, так і за кордоном. Але заробітки за кордоном, офіційні чи неофіційні, не будуть враховані при визначенні розміру пенсії. До страхового стажу при призначенні пенсії в Україні не зараховуватиметься робота на країну-агресора після 2014 року. Закон передбачає не зараховувати до страхового стажу з 19 лютого 2014 року періоди військової служби у силових структурах, незаконних збройних і воєнізованих формуваннях, судових або правоохоронних органах держави-агресора на тимчасово окупованих територіях, а також добровільне зайняття посад у незаконних органах влади. Закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування доповнюється двома новими статтями. 24.1. Її назва така. Періоди трудової діяльності за межами України, які зараховуються до страхового стажу. Та 26.1. Назва. Умови включення періодів роботи особи в інших державах до страхового стажу для визначення права на призначення пенсії за віком.
Трудова діяльність за межами України буде зараховуватися до страхового стажу особам, які проживають в Україні, навіть якщо з країною, де працювала людина, не укладено міжнародну угоду щодо пенсійного забезпечення. Періоди трудової діяльності до 1 січня 1992 року за межами України у республіках колишнього Радянського Союзу зараховуються до страхового стажу, у тому числі на пільгових умовах особам, які проживають в Україні. Але це за умови, що інша держава не платила пенсію за зазначені періоди. Якщо обмін інформацією між Пенсійним фондом України та органами пенсійного забезпечення іншої держави відсутній і неможливо документально підтвердити, що інша держава не платила пенсію, то особа повідомляє про це Пенсійний фонд у заяві про призначення, поновлення та продовження виплати пенсії. Тобто зазначає, що вона не отримує пенсію від іншої держави. Громадянам України, які проживають на тимчасово окупованих територіях або під час тимчасової окупації територій виїхали на підконтрольну Україні територію, виплата пенсії згідно з цим законом проводиться за умови неодержання пенсії від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації. Тепер це потрібно буде підтвердити у заяві до Пенсійного фонду про призначення, поновлення та продовження виплати пенсії. Дотепер українці, які переїхали до України з тимчасово окупованих територій Автономної Республіки Крим, Донецької та Луганської областей, не могли виконати вимогу діючої норми закону підтвердити, що вони не отримають пенсію від пенсійних органів Російської Федерації і, відповідно, не могли отримати призначення пенсії в Україні. А як відомо, Російська Федерація і Україна вийшли з угоди між державами-учасницями СНД про гарантії щодо пенсійного забезпечення. У зв'язку з цим українці, які частину свого професійного життя працювали в Російській Федерації, Білорусі, Вірменії, Казахстані, Киргизстані, Таджикистані, Туркменістані та Узбекистані, втратили можливість включати періоди такої роботи в свій страховий стаж в Україні. Тепер справедливість відновлено, ці перешкоди буде усунуто. Ось коротко все про новий закон щодо пенсій, страхового стажу та фізичної ідентифікації. Очікуємо його опублікування та вступу у законну силу. Це справа кількох днів. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Будете завжди отримувати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!